Усього 25 кілометрів від Хмельницького. Мальовничі краєвиди, фортеця та інші архітектурні цікавинки. Навколо старовинного Меджибожа сьогодні об'єдналися 11 населених пунктів. Долею є такий дуже гарний спадок або наслідіє. Це наша фортеця і наше містечко. І сьогодні об'єднана територіальна громада повинна по максимуму використати цей ресурс для того, щоб швидкими темпами і підняти і економічний рівень, і соціальний рівень мешканців нашої громади. Перший крок до змін – розроблення історико-архітектурного опорного плану, який є головною передумовою для створення плану генерального. Бо громада без цього стратегічного документу, як дитина з кількома няньками, ніби і не кинута на призволяще, а доглянути – нікому. Не було такої нагальної потреби. Люди могли будуватися, не маючи генерального плану. Громадяни будувалися, ніхто з них не вимагав. На даний момент ніяке будівництво не може бути, якщо немає генерального плану. Опорний план передбачає чітке визначення всіх пам'яток та об'єктів культурної спадщини. На території Меджибоської ОТГ їх майже два десятки, починаючи з періоду палеоліту і закінчуючи початком ХХ століття. Частина з них ще не включена в Державний реєстр нерухомих пам'яток України і не набрала пам'ятко-охоронного статусу станом на сьогодні. Поки місцеві жителі не надто обтяжували себе питаннями культурної спадщини, Меджибіж та прилеглі села облюбували євреї-хасиди. Вони вважають тутешні місця святими, бо саме тут мешкав їхній духовний лідер Баал Шем Тов або Бешт. Хасиди-паломники з усього світу приїздять у містечко щодня, викупили у місцевих чимало приватних осель, а біля могили Бешта збудували синагогу. Без всяких на те дозволів і подальшої сплати податків, кажуть у Меджибіжській селищній раді. З хасидами зв'язано те, що саме більше з єврейською общиною, це те, що вони займаються, вони кажуть, що ми паломники веземо. По суті, це туристичний туризм, можна свого роду. Але проте на сьогоднішній день я не чув, що вони сплачують податки за туризм. Підтвердити чи спростувати ці слова представники другої сторони не захотіли. Тож, з одного боку, тут аморфність місцевої громади, з іншого – активність хасидів-паломників. Чи зможуть у Меджибожі знайти компроміс і таке побудувати європейську модель туристичного бізнесу, ми стежитимемо і надалі. Світлана Русіна, Андрій Лазарук з Летичівського району для інформаційного випуску.